Їхнє гасло заради кожного життя. Український добровольчий батальйон «Госпітальєри» бере участь в російсько-українській війні ще з 2014 року. Вони працюють безпосередньо на передовій. Евакуюють українських військових з найгарячіших ділянок фронту. З початку повномасштабного вторгнення парамедики врятували близько 14 тисяч бійців. Про життя госпітальєрське розпитаю у гостя моєї студії сьогодні. Це парамедик українського добровольчого батальйону «Госпітальєри» Сергій Міщенко. Пане Сергію, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю, Олена. Знаю, що серед колег за вами закріпився позивний «Шнайдер». Що це означає і чому саме так до вас звертаються госпітальєри? Не стільки закріпився, скільки це обраний мною псевдопозивний «Шнайдер». Перекладається з німецької, яка мені дуже подобається ця мова, як «кравець». Це моє хобі і тому «Шнайдер». У цивільному житті, я так зрозуміла, мали відношення до швейної справи. Як хобі. Як хобі. Як і коли долучилися до госпітальєрів, що вас підштовхнуло, що стимулювало? У 2014 році і пізніше, навіть у цивільному житті, під час, коли був свідком ДТП, не уявляв, яку допомогу можу надати людям під час якихось подій, драматичних в тому числі. Тому якось воно було записано в програмі знайти знання, отримати досвід. Сталася якась реклама про госпіталерів, чув, але не глибоко, що вони проводять курси. Так я потрапив на вишкіл. Після вишколу мені до вподоби були ті люди, які поруч зі мною навчалися, які проводили цей вишкіл. То рішення було прийнято залишитися в батальйоні і служити в якості парамедика з 18-го року. Це були Водяне, Маріуполь і Авдіївка, а також інші місця, де екіпажі госпітальєрські виконували свою службу. З перших днів повномасштабного вторгнення ви евакуюєте і рятуєте поранених українських бійців. Чи не втомилися за цей час? Чи є певне виснаження? Якщо так, то як даєте цьому раду? Виснаження. Мати, коли виховує дитину, наскільки вона виснажується? Це життя, де не можна ані виснажуватись, ані емоційно западати. Це просто той історичний період, де ми живемо в певних умовах і сподіватись на те, що цю важливу роботу буде хтось робити, і що в нас є час відпочити чи виснажитись. Я думаю, що потрібно внутрішньо змінити думку про виснаження, не приймати її і просто жити, я б сказав, повноцінно, не зважаючи на те, що війна і щось нам заважає інколи радіти. І хотілося більш детально поговорити про ту роботу, про ті обов'язки, які ви зараз виконуєте. Розкажіть, як відбувається евакуація? Знаю, що існує декілька етапів. Перший з них – це кейс-евак. Що відбувається на цьому етапі саме? Так, кілька етапів евакуації пораненого. Ну, взагалі-то наш батальйон виконує багато задач, я б сказав, вони не обмежені тільки евакуаціями, я про них скажу пізніше. Але що стосується етапів евакуації поранених, отримуємо виклик і в залежності від напрямку умов, де ми працюємо екіпажем, зазвичай це пікап з екіпажем і бус-амбуланс, облаштований різними приладами для стабілізації стану пораненого, травмованого. І по узгодженню з підрозділом, з яким ми працюємо, підрозділом ЗСУ, Нацгвардії чи розвідниками, ми виконуємо свою роботу, виїжджаючи на якусь точку і приймаючи там пораненого, якого нам доправляють військові на броні, то БМП чи якісь інші машини, тому що наші машини інколи не дозволяють приїхати в притул до окопів, а інколи це може бути робота на зустріч один одному, коли наш екіпаж висувається на зустріч військовим для скорочення часу і найскорішої допомоги пораненому. Задача, вона ніби проста – стабілізувати стан пораненого, щоб він не був гірший, ніж ми прийняли
військового. Військового, цивільного, неважливо, людину. Підтримувати людину, так? У тому стані, яку ви є. Або покращити стан. Угу. Да. Скільки може тривати евакуація ось на такому пікапі, який ми щойно бачили на екранах? Весь шлях евакуації, він може бути багато годин, це може бути і доба. Нещодавний приклад з моїм побратимом, який виїхав на кілька годин надати допомогу під час штурму позиції ворога, то 32 години тривав бій без зупинки. Він знаходився там, надав допомогу 24 пораненим. І чекали евакуації. Вони не чекали евакуації. Вони просто працювали, робили свою роботу. І коли все скінчилось виконанням завдання нашим бойовим підрозділом, відбулася евакуація поранених силами підрозділу. Потім викликали ще на допомогу людей. То це було 32 години. Інколи це 15 хвилин. До речі, дороги. Чи є вони там взагалі? У нас є відео з того бездоріжжя, тих умов, у яких ви працюєте. І це, я так розумію, одна з найбільших перешкод, щоб вчасно доїхати до пункту, забрати військових. Ні, це не є найбільшою перешкодою. Найбільша перешкода – це умови бойові дії, це дрони. Це нескоординованість інколи, тому що тактична ситуація міняється, може змінюватись постійно, і орієнтуватись там не завжди легко. Тому дороги – це перешкода, але ми тому і маємо такі машини, позашляховики з повним приводом, що ми можемо на них вивозити. А ну, якщо треба пройти якусь відстань пішки, то ну, пішки, там, які дороги є, такі є. І ваші водії, напевно, ще ті шумахери. Наші водії, вони не шумахери, вони досвідчені. Вони знають, що не можна і на 30 сантиметрів з'їхати з дороги, бо там заміновано. Тобто обережність передусім. Да, вони обережні, вони правильні, вони не полізуть туди, куди не потрібно лізти, але виконують свою роботу на межі. Тому шумахер – це не про нас. Ми більш професіональні і обережні. Да, для цих умов. Що відбувається на наступному етапі медевак? Якщо поранений не потребує додаткової допомоги спецобладнанням, кисню, то ми можемо на кейс евакуації довести вже до 100 пункту на певних напрямках. Якщо це відстань далека і нам треба повернутися до місця чергування на виклик, на жаль, нового пораненого, травмованого, тоді ми передаємо на медевак. Це інша точка, де стоїть наш інший екіпаж з досвідченим медиком і передаємо на бус. І вже на бусі надається більша допомога пораненому. І відвозять до наступної точки надання допомоги, де професіонали, лікарі, фахівці вже по фаху. І таким чином передаємо там, розказуємо, що відбулося, що, на яку допомогу ми надали. Якщо потрібно, допомагаємо на місці лікарям. І потім медевак повертається на ту точку, яка узгоджена з кейсеваком. А ось це є мобільний шпиталь на колесах «Австрійка». Це на якому етапі відбувається передача поранених і в чому його унікальність? Унікальність його в тому, що він може одночасно перевозити 6 важких поранених з наданням такої допомоги, яка цілком ймовірно була б надана в шпиталях з професіональними лікарями. То для чого там є все обладнання? Все обладнання є, так. Да. Ми забираємо не близько до фронту медеваки, екіпажі медеваків довозять до Австрійки. Це може бути 30 кілометрів від лінії фронту. І вже звідти везуть поранених в шпиталі, там, це може бути Дніпро. Зараз точка привозу Австрійкою лікарні міста Дніпра. А знаєте, буває так, що поранених військових більше, ніж місць в автобусі. Що робите тоді? Ми ризикуємо, але беремо всіх. Розраховано на 15 місць, 6 плюс 9.
6 лежачих, 9 сидячих, але може бути і 25, і до 30 навіть я чув, що брали так. Чому це ризиковано? Якщо будуть критичні двоє чи троє, до яких буде прикута увага всього екіпажу австрійки, медичного екіпажу, то інші залишаються отримують менше допомоги. Але ми працюємо в тих умовах, коли ми йдемо на такий ризик і не залишаємо людей, скажімо так, серед поля, де ми забираємо їх. Скільки от всього парамедиків працює на кожному етапі, скільки їх може бути задіяно для евакуації одного пораненого бійця? На машину це як мінімум один водій, один парамедик, кейс-евак, але намагаємося, щоб все було три людини, тому що водій, він за кермом, двоє – це допомога завантажити пораненого, один залишається в кейсі, другий там може ще з одним пораненим бути сидячим, припустимо, в машині. Плюс троє людей так само в медеваки. То якщо на напрямку дві машини, то це, як правило, шість людей. Найбільшої евакуації за день. Скільки було у вас особисто? Можете пригадати свою таку найбільш напружену зміну? Ми працюємо екіпажами. Тому особисто, це я можу сказати, наш екіпаж, знаєте, це якщо добу туди-назад їздиш і не рахуєш, і розумієш, що ну, це велика кількість. Як відновлюєтеся? Що робите для того, щоб не настало ось це професійне вигорання? Адже ми розуміємо, що це не тільки фізичне навантаження, а перш за все і емоційне, психологічне. Що робимо? Мені подобається, якщо стосується мене, волейбол. Я люблю пограти в волейбол. Я люблю подивитись кіно яке-небудь. Щось почитати. Тому те, що ми робимо в цивільному житті, що для нас звично, так воно і є. Відволіктися на якийсь, планувати ремонт якийсь, запитати, позвонити у друзів, як справи, там, посміятися. Не завантажувати себе думками про те, що було. Лише з ціллю проаналізувати, аби закріпити позитивний досвід і не допустити якихось можливих недоробки. Робота над помилками, можна сказати. Робота над помилками, так. Але минуле, то воно померло, його нема. Не накопичено. Коли у Дніпрі, то відволікаєтеся і намагаєтеся не думати про роботу. Не тільки в Дніпрі, будь-де. Навіть там робота виконана, сказав собі, слава Богу, ми молодці, і все. А далі взяв насіння, взяв книжку, телефон, щось почитав. Воно такий процес не до місця, а до постійного твого супроводу свого життя думками і налаштуваннями, без акценту на поганому. Пане Сергію, евакуація полеглих. Знаю, що це іще одна зона відповідальності госпітальєрів. Розкажіть, як працюєте у цьому напрямі? Коли вже, скажімо так, весь шлях пройдений і полегле тіло героя знаходиться в тому місці, звідки ми маємо довести його до місця проводів, почесна місія полягає в тому, щоб підготувати автобус, дати одежу, одяг, взуття для того, щоб полеглий був, гідно виглядав. Ми слідкуємо за тим, щоб в морзі тіло підготували таким чином, щоб він був, вибачте, як живий. І це на всіх етапах. Взяли в одному морзі, в одному місці, привезли в інше місто, заїжджаємо в морг там, просимо, щоб лікар відкрив, подивився, поправився, щоб коли передаємо героя родині, щоб вони бачили людину, за якою піклуються до останнього часу. Ну і головне, ми знаємо, що небесне воїнство, воно існує, і не бачимо закінчення життя воїна. Ми знаємо, що він тепер допомагає нам, спостерігаючи за нашими діями, і дає надію і віру в те, що ми разом перемагаємо і далі ворога. Це дійсно дуже важливо, те, що ви робите, і те, про що ви розповідаєте. Знаю, що також допомагаєте чотиролапим. Розкажіть, будь ласка, про ветеринарний проєкт від госпітальєрів.
ветеринарний проєкт, започаткований командиром батальйона, народним депутатом Яною Зінкевич, яка опікується цим напрямком напряму, сама контролює його. Для того був придбаний і переобладнаний автобус. Ми виїжджаємо на звільнені території, зони бойових дій, де ми спостерігаємо, як навіть прикуті до якихось будинків на ціпках ці тваринки зголодніли, хворі, в якихось вже бляшках знаходяться. І, ну, шкода, спостерігаючи за цим і не маючи змоги професійно надати допомогу, ну, брали там, вивозили цих тваринок. Але куди далі? Ми там якийсь термін перепочили, повертаємось назад на службу. То командир батальйону зробила велику справу тим, що назначила відповідальних людей, які їздять по цим територіям і збирають всіх підряд тваринок. Це може бути і сова, і котик, і собачка, якась там, ну, все, що повзає, бігає і йде до нас на руки, чи ми там їх виловлюємо, вивозимо. На базі зробили їм притулок. Потім знаходимо людей, які їх хочуть взяти. Був до речі, чи завжди вдається знайти пухнастику родину? Ну, от враховуючи, що сьогодні чи не у кожній п'ятій сім'ї є чотирилапий переселенець. Не знаю, яка статистика, нам поки що все вдається. Навіть з Німеччини подзвонили, побачили в Фейсбук, що така-то собачка, попросили передати родичам десь тут, в селі, щоб ми туди доправили, а там вже якось він потрапив в Німеччину, і один з них з Донеччини зараз в Німеччині. Багато у вас роботи, зона відповідальності величезна, а от хто вам допомагає і у чому зараз найбільша потреба? Батальйон добровольчий, як і наша українська армія добровольча, УДА. Тому потреби наші закриваються спільно, скажімо так, не тільки українцями, а й іноземцями – це донати. Це ремонти машин, дякуємо СТО, які це роблять, приймають наші машини на ремонти. Це запчастини, це продукти харчування, це паливо. Дякуємо тим монстрам нашої країни, які надають нам допомогу. Небайдужим людям, які відгукуються і допомагають. Допомагають, так. Ну, а виклики? Виклики – це, звісно, утримання батальйону. Тому що не тільки сьогоденні задачі, а ще й підтримка людей, які отримали поранення. У нас багато госпіталів, які травмовані, поранені, важко поранені. Це реабілітації, які враховуються в мільйонах гривень. То для добровольчого батальйону це велике навантаження. І дякуємо кожному українцю за кожну гривню, яка потрапляє на наші рахунки. І ми таким чином можемо спільно боронити нашу країну. Наближати разом перемогу. Точно. Пане Сергію, ми з вами поки спілкувалися, нам писали наші телеглядачі. Деякі запитання ми вам покажемо і озвучимо. Перше запитання – чи треба мати медичну освіту, щоб долучитися до батальйону госпітальєри? На сьогоднішній день – так. На сьогоднішній день ти маєш бути медичним працівником, фахівцем для того, щоб потрапити в батальйон. Але це змінюється. Змінюється, тому що багато хлопців йдуть, мобілізуються в армію. І в нас можливий в якийсь момент певний брак водіїв, досвідчених, гарних водіїв. Це може бути той період, коли вони потрібні, потім він зникає. На сьогоднішній день нам потрібні лікарі. Це і для служби на австрійці, це і для допомоги військовим на стаб-пунктах. На різних етапах евакуації. На різних етапах евакуації. І ще одне запитання маємо від нашого глядача. Чи отримуєте ви заробітну платню? Якщо так, то яку? Ні, ми не отримуємо заробітну платню. Ми працюємо за покликом серця. Це служіння в чистому вигляді, яке не має під собою якихось інших обґрунтувань, як лише працювати заради кожного життя, що, до речі, є логаном і лейб-мотивом нашої діяльності.
І останнє запитання, встигаю вам озвучити. Госпітальєра можуть мобілізувати? Парамедики-добровольці мають бронь чи вважається, що вони у війську офіційно? Ми не маємо броні. У нас багато людей, яких призвали, і це і заступник командира батальйона, це і начальник учбового центру нашого мобілізовані. Багато добровільно пішли у війська, коли вже екіпаж працює там півроку, рік з якимось підрозділом. Потоваришували, тоді просто заманили і сказали, давайте до нас. То хлопці йдуть на мобілізацію, на контракт і переходять в ЗСУ. За бажанням. За бажанням, за власним бажанням, таких більшість. І наступне питання, це теж про те, що у нас запитують глядачі. Чи можна поєднувати роботу у Добробаті з основною роботою у тилу? Вільна країна, що хочемо, то робимо. Да, звичайно. Звичайно, можна поєднувати цю роботу. Вибрати певний графік для себе зручно. Можна обрати певний графік для себе. Можна по не графіку, а по можливостям, по стану здоров'я. Це стосується людей, студентів, тим, кому до 25 років або більше 60. Ті, хто по броні, по стану здоров'я призовного віку, але не придатні, це іноземці, які теж якимось чином не можуть заключити контракт, але на короткий термін хочуть приїхати, то це теж поєднання цивільної роботи і служіння. Це дійсно дуже важливо, що люди до вас долучаються. Наостанок нашої розмови хочу запропонувати вам бліц, так як ви сьогодні у нашій студії вперше. Трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Знаю, що вдома на вас чекає родина. Розкажіть, хто саме? Мій синочок 10 років, дружина, працює. Приїжджаю з задоволенням, слухаю, як він опанував фортепіано, чи показує мені нові свої способи там брейк-дансу, що він вміє. Радію дуже. Напевно, у вашій родині всі вміють надавати домедичну допомогу. Можливо, навіть краще, ніж я, тому що приходжу, дивлюся ці синці, якісь подряпини на сині, як він собі надає сам допомогу. Бачу, що вдома є все для місцевого порятунку. Це дійсно дуже важливо мати такі навички навіть дітям у наш час. От коли вся родина збирається разом, як любите проводити час? Нічого не змінилося. Це прийняття рішення піти в парк погуляти, це виїхати за місто, це поїхати на дачу, це може бути кіно, це приготування разом їжі, але більше це моя задача. А, любите готувати? Не люблю. Але родина... Почистити. Мені здається, що навіть почистити картошку, то вже все я сам роблю. Але готуєте, бо, напевно, дуже любите свою родину. Люблю безумовно. Ідеальний ранок для вас – це який ранок? Це любий ранок, якщо він є. Звісно, сім'я поруч, друзі, здорові, спокійне, скажімо, простір в спокої. Мабуть, так. Але кожен ранок – це ідеальний. Місце в Україні, куди ви завжди раді повернутися і чому? Думаю, що це Полтавська область, Гадяцький район, там невелике село є. Куди я завжди повертаюся з радістю, це моє дитинство. Це не літом, там була моя бабуся, моя тітка. Щасливі часи дитинства. Приємні спогади. Приємні спогади, і мені там було дуже комфортно. Про що мрієте зараз? Мабуть, про те, що всі українці. Ці думки в нас співпадають, не сумніваюся. Дякую вам за цей бліц. Дякую, пане Сергію, за цю розмову, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, парамедик українського добровольчого батальйону, госпітальєри Сергій Міщенко з позивним «Шнайдер» був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках. Дякую дуже.